вписывается. Клею! То есть обход. Вот, из того ряда приходит на обход. Підтримка вогнею! Ці хлопці тиждень тому вперше взяли до рук автомат, а тепер складають перший залік своєму інструкторові. Щоб мені дали десь часу в рік, вони вагнерівці плакали б від них. На жаль, немає стільки часу, але моя задача, щоб на полі бою вони були менш уязвими, те, що вони виконували свою справу і при цьому залишалися живими. Бойовий досвід косаря, який протягом 14-15 років боронив Україну на Луганщині, стане в нагоді хлопцям, що готуються до вступу до тероборони. Коли вони прийшли до штабу, заявивши про своє бажання захищати Україну, їм сказали, що місць вже нема. Тож тепер активно тренуються, чекаючи на створення нового підрозділу. Цей центр у спальному районі, де зібралися бажаючі захищати місто, назвали «Національний спротив оборона Одеси». Поки одні опановують військову тактику та вогневу підготовку, інші працюють для захисників. За кілька днів тут вже виготовлено 500 великих їжаків, кілька тисяч маленьких та кілька тисяч коктейлів Молотова. Потужно працює і медчастина, куди ліки несуть люди зі всієї Одеси. Та навіть надсилають з-за кордону. Зараз намагаємося це все відсортувати, зробити облік та видавати по мірі потреби не тільки нам, а й нашим товаришам, що стоять на передовій. Є роботи і для жінок. Вони плетуть маскувальні сітки. Ми тут живемо, в цьому районі, і тут працюємо. На наш район працюємо, на наші блокпости. Світлана – перукарка. Тепер, коли роботи немає, весь свій час присвячує волонтерству. У нас тут є від сварщиків до директорів крупних підприємств, від учителів до іменитих юристів і навіть в даному випадку кутюр'є. Йдеться про відомого дизайнера Віталія Узуна, який теж записався до лав тероборони. Зізнається, поки забезпечує тилові потреби, але вже готується виступити проти руського миру зі зброєю в руках. Ми, як тил, зобов'язані виконувати такий громадянський долг, хто чим може. Тобто, якщо, допустимо, ми можемо відшивати, то ми відшиваємо. Тобто, до цього моменту ми відшивали плаття і шовка, то зараз ми бронежилети з брезента відшиваємо. Віталій не єдиний митець, хто готовий битися за Одесу зі зброєю. Так, на захист міста вже стали солісти балету Одеської національної опери та музиканти. Олена Мілова, Арсен Подосян, Медіа Ай.